Ідея проїхати велосипедом різні країни з'явилася у мандрівника Руслана Вєріна давно. Він багато подорожував на своєму залізному коні, але так далеко ще не забирався. Його мандрівка до Африки коштувала 90 тисяч гривень. І цей маршрут, каже Руслан Вєрін, запам'ятає на все життя. Він їздив сам, жив у наметі, їв, що доведеться. Та якби довелося знову повторити свій маршрут, Руслан Вєрін запевняє, знову із радістю попрямував би до невідомих пригод. Та чи було йому страшно, мандрівник відповідає неоднозначно. Пару моментів. От буквально, ну, це такі, от, коли там той же слон біжав, коли шакали ко мені вечором прийшли, я просто взагалі не знав, хто такі. Я там сам був на пляжі, не ожидав, що хтось прийде. І, ну, все такого, щоб прям страшно. Так. Ну, коли, виходить, коли от я сижу тут, уже на Україні, вспоминаю пережитий опыт, я такой думаю, ух ти, як це було, весело, інтересно, і страшно, і ужасно. А коли я був там, у мене цих ощущень не було. Я вже був непосредственно в цій среді, і, ну, от вже адаптувався і орієнтувався по місту. З цікавих спогадів Руслан Вєрін виділяє випадок, коли на нього побіг слон. На перший погляд це навіть смішно, але мандрівнику тоді було невесело, ледве встиг ноги унести. Також хлопцю вдалося здійснити свою мрію – спіймати живого варана. Хоча тварина бігає дуже швидко. Наздогнати зебру Руслан за мету не ставив, але проїхати поруч з нею йому пощастило. Мешканці Африки сприймали Руслана як диковинного та сміливого гостя. Часто йому допомагали та навіть фотографувалися. Що ж до майбутніх подорожей, то Руслан Вєрін запевняє, що вже прораховує нову мандрівку до Америки. Маршрут буде складний, довжиною приблизно 10 тисяч кілометрів. І йому знадобиться допомога небайдужих людей. Руслан Вєрін потребує фінансів для цієї подорожі, бо вона виявиться значно дорожчою за африканську. Ідея з севера до юга пересечь, ну, всю Южну Америку. Чому саме Южна Америка? Тому що стартую осінню, хочу стартувати осінню, опять-таки у нас на северном полушарии будет зима, на южном полушарии тепло. Ну, как по каким-то северным материкам в северном полушарии будет мне прохладно путешествовать, поэтому лучше туда. Ганна Званицька, Олег Хусейнов, МСН.